хотілося б на цій екскурсії розказати саме про традиції, які існували 100-150 років в нашому місті тому. Ну і паралельно ще подивитися ряд будівель, починаючи звідси від англійського клубу і до, в принципі, по вулиці Воскресенській, Мечникова і через парк Глоби на проспекті Варницького. Ну, або чередзинка екскурсії – історія життя Івана Васильовича Ліжко-Попіля, лікаря, який жив понад 100 років тому, лікар-меценат, людина, якій навіть планували поставити пам'ятник, але, на жаль, не склалося. На жаль, зараз і немає ні будинку, ні могили, ні пам'ятника, ну, нічого. Фактично, мало хто пам'ятає.